Вистава театру маріонеток, майстер-класи з виготовлення ляльки-мотанки, виконавці і музиканти Володимир Оставчук, Мойсей Бондаренко, Сергій Сілаков, Вадим Буздиган, Влад Бучко та інші. Це учасники культурного десанту, з яким музикант Коля Сірга подорожує багатьма містами України. Це просто свідомі артисти, які розуміють важливість цієї справи, які розуміють, що зараз вони є воїнами культури. А воїн культури має знаходитися там, де є передова культура. Після прослуханого і побаченого в артхабі херсонці діляться враженнями. Дуже позитивно, дуже цікаво, і я вважаю, що на сьогоднішній час для дітей Херсонщини, не тільки для дітей Херсонщини, для дорослих, які отримали дуже багато задоволення. Дуже класний спектакль для в рамках тої атмосфери, де ми знаходимося, де замало дуже сміху, замало гумору зараз в Херсоні. І це дуже душевна про цінності, про любов, про добро вистава. Директор Херсонського обласного театру Олександр Книга говорить, попри обстріли, культурне життя у місті не зупиняється. Творчі люди роблять свій внесок, щоб якомога скоріше наблизити перемогу. Це працює, такий бренд уже є, і зараз Коля намагається зібрати ще багато творчих людей, доєднати до цього творчого десанту. Я думаю, що будуть йому задіяні і актори нашого театру, і взагалі творчі люди цікаві з Херсонщини для того, щоб доїхати потім в кожне деокуповане село, до найменшого хутору, як то кажуть, і повеселити людей, підняти їм настрій. Культурні заходи у Херсоні будуть проводити і надалі, говорить Олександр Книга. Найближчі присвятять Міжнародному дню театру. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.